зроби. Ора, голови по транспорту, тобто хіпаєшся, ти не спиш, батан, чого хочеш роби. Можеш просто в сусідній залі курити свої чипи. Насправді доля української політики не вдячна тяжка. Скільки треба вибухати каниці і винюхати порошка? Не вірно, що політиці виживають на шумбу, скрити повітря сушка. Або подарасти диву позапраційного депутата Ляша. Умови роботи депутатів не втішні сумні. І примушують голосувати в будні та вхідні. Тому залі займатися економікою, ліквідувати заборгованості по зарплатні. Але так, що знову не найпоб'ють сторону якої-небудь хуйні. Національні інтереси, політика, підсісти на російських халявах.